Україні негайно потрібен дозвіл партнерів на удари вглиб Росії західною зброєю. Тоді літаки терористів більше не бомбардуватимуть українські міста і не вбиватимуть людей. Так керівник Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на відео Міністерства оборони країни-агресорки Росії, де на український населений пункт скидають трьохтонну бомбу ФАБ-3000. Такі бомби несуть винищувачі Су-34. Вони базуються на аеродромах, і ці аеродроми треба знищувати. І зараз Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучається до нашого ефіру. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Хочемо з вами проаналізувати ось це відео, оприлюднене російським Міноборони, там, де Су-34 завдає удару цією бомбою ФАБ-3000. Ви можете пояснити взагалі, що це було? Це просто гра ва-банк чи що це? Це поступове нарощення зусиль, підняття свого потенціалу, враження такого роду бомбами фугасними. Вони стали керованими, більш точними, і за рахунок приладдя летять на більшу відстань. І це завдає серйозних вражень об'єктам Сил оборони України. Ця проблема з минулого року, але росіяни підвищують потугу застосування в бомбах, тобто 250 кілограм, 500 тонн, півтори. Зараз ця потуга зросла до 3000. І тому нам треба розшукувати, ми знаємо, яким чином з цим боротися. Потрібен інструмент для того, щоб втілювати його в життя. Тобто ці бомби треба знищити, по-перше, на складах з приладдям, і були удари відповідні наших безпілотних ударних апаратів. По-друге, на землі треба знищувати на аеродромах, носії, і ці бомби, окремо, наприклад, Су-34, чи коли приєднані ці бомби до них, але на землі. І, по-третє, їх знищувати носії, такі як Су-34, вже з бомбами в повітрі. Але це можна робити ефективно комплексами зенітно-ракетними, такими як «Самті», які мають і «Петріот», дальність 100-150 кілометрів. А також можна було би знищувати за рахунок підвищення нашого потенціалу протиповітряної оборони заходом літаків 4+ покоління, це не тільки F-16, а також «Гріпен». І керівництво воєнно-політичне наше бореться за те, щоб продовжили програму зі шведами з цього приводу. А також, як відомо, готуються наші льотчики Франції на «Міражі». От такий комплексний підхід. І крім того, для того, щоб знищувати в повітрі, на землі і на морі, треба вводити в дію шведські два літака дальнього авіаційного виявлення управління. Це суттєво покращить ефективність застосування наших засобів ураження, як ми вже обговорили, як на землі, так і в повітрі. Ну, а стосовно самого цього відео, тут єдине, що можна сказати, що у терористів є така спільна риса, так, вони хизуються, вони завжди свої терористичні дії виносять на загал. Таким чином вони виконують декілька таких завдань. Вони не тільки хизуються своєю силою, але й вони погрожують. І от, до речі, стосовно погроз, відповідальність буде на Росії, в українському МЗС прокоментували погрози, чи то анонсування Кремлем підготовки терактів на двох українських ГЕС. Йдеться про київське Канівське водосховище. Зовнішньополітичне відомство переконане, що такі вкиди робляться задля того, щоб залякати українське суспільство. І заяви Москви, нібито Україна планує зруйнувати дамбу Київської гідроелектростанції, щоб звинуватити в цьому Росію, абсурдні. У разі втілення ворогом будь-яких злочинних намірів щодо цих двох дамб чи іншої інфраструктури, відповідальність за такі дії нестиме винятково держава-агресор – Росія. Давайте почуємо цитату. Не може бути жодної реалістичної мети чи мотиву для України руйнувати власну інфраструктуру чи створювати загрози для власних людей. Що стосується покладання провини на РФ, то російський режим сам чудово справляється з цим завданням власними воєнними злочинами. Варварський удар російської ракети по дітям у головній дитячій лікарні України «Охматдит» свідчить сам за себе.
Чергові російські фантазії на тему дніпровських дамб – це привід для міжнародної спільноти ще уважніше слідкувати за діями Росії. Пане Ігорю, тут хочеться зрозуміти два моменти. Що стоїть за погрозами Кремля, за оцими вкидами? І наскільки, хотілося б вашу оцінку почути, наскільки, чи можливо, давайте так я поставлю запитання, чи можливо знищити ту ж Київську ГЕС? Ну, знищити це маловирогідно, якщо не застосовувати ядерну зброю. Тобто це треба таких, скажімо, крилатих ракет з бойовою частиною на півтонни, щоб десь від 10 і більше попало в одно і те ж місце, значить, цієї споруди. І це технічно і по-воєнному провести важко, але ну, вирогідність завжди якась є. Ну, питання в іншому, можна не просто греблю підірвати, але ж важливо пошкодити і гідрообладнання, як це робилось на інших наших станціях. І тому вони прислідують декілька цілей. По-перше, якщо це організовувати, то заздалегідь підготувати суспільство світове відносно того, що Україна це робить сама. Як це з прикладом Каховської гідроелектростанції. Тобто досі, і зовсім недавно заява була Захарови відносно того, ми пам'ятаємо цю історію. Да, тому підготувати для і таким чином інформаційне забезпечення цих процесів відносно того, що вони можуть наносити такі удари. Це по-перше. По-друге, тиснути на наших громадян морально-психологічно, що якщо завдяки цьому буде затоплено, буде цунамі і буде все таке інше. Наші декілька інститутів, в тому числі там, де я працюю, інститут проблем математичних машин і систем Національної академії України, зробили відповідні фахівці розрахунки, показали, що якщо навіть це відбудеться, це буде затоплення деяких районів невеличких, але не більше того. Тобто ще і таке має місце з боку росіян. А взагалі Путін так чи інакше використовує кави, використовує такого роду заяви і залякування, значить, просуваєсь хоча б на тактичний висі, але вперед. Він підштовхує в першу чергу України і союзників для того, щоб сісти з ним на переговори відносно так званого російського миру, це фактично капітуляцію, на яку ми ніколи не погодимося. Сьогодні день нашої державності, я вітаю українців всім, я скажу, що за державу ми боролись і будемо боротися далі. Пане Ігорю, але от на вашу думку, ми маємо ставитися серйозно до таких погроз чи сприймати їх як психічну атаку? Безумовно, це інформаційно-психологічна операція, новий прийом пропаганди російської, але у військових є такий підхід, пов'язаний з тим, що треба опрацьовувати, в тому числі і найбільш гіркі сценарії, найбільш важкі сценарії до дій. І тому треба враховувати це і по гідроелектростанції, в тому числі Київській, Канівській, відпрацьовувалися відповідні навчання. Там зосереджені засоби протиповітряної оборони і навчання проти диверсійних груп. Тому така робота проводиться. Це не означає, що пасивно очікувати, коли вони там що-небудь нове придумують. А взагалі це ще раз підкреслює підхід, пов'язаний з тим, що безумовно нам треба посилювати потенціал протиповітряної, протиракетної оборони. І ми бачимо, що в цьому напрямку проводиться суттєва робота. Але на поточний час нам не вистачає таких засобів, особливо з протиракетної оборони, тобто батареї, як «Петріот» і «Самкі». Напередодні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Варшава розглядає ідею Києва збивати російські ракети, які прямують у бік території Польщі, поки вони ще перебувають в повітряному просторі України. Натомість пан Столтенберг заявив, що Польща не збиватиме російські ракети, якими атакують України. Ми можемо зараз почути цитату і пропоную обговорити те, чим завершиться ця дискусія. Давайте почуємо цитату спочатку.
Політика НАТО незмінна. Ми не будемо брати участі у цьому конфлікті. Ми не станемо частиною конфлікту. Ми підтримуємо Україну у знищенні російських літаків, але НАТО не буде залучене безпосередньо. От, пане Ігорю, є принципи НАТО країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу, про що каже Столтенберг, а Радослав Сікорський посилається на пропозицію, яка була включена до угоди про спільну оборону між двома країнами, підписаної під час візиту президента України Володимира Зеленського до Варшави на початку минулого тижня. На вашу думку, ця дискусія чим завершиться? Заяви американців, які саме американці гальмують ці процеси з точки зору того, щоб там не трапилось, не образити росіян і не допустити подальшої ескалації, хоча це ж дискутійний підхід. Ця тема виговорилась з тих часів, коли наносились удари по Польщі, в тому числі, не кажучи, що таким чином траплялося і з Румунії, і коли в Польщі загинули два громадянина Польщі. І з тих пір по поточний час у нас з поляками фактично наработані підходи, пов'язані з тим, яким чином це організовувати, як технічне, так і воєнне. З точки зору тому, що поляки не чекали, поки це залетить до них, а збивали ті засоби повітряного нападу, які йдуть в їх напряму, які залітали, до речі, на територію Польщі. І тому з точки зору воєнної тут абсолютно раціональний підхід, який зміцнює спільну протиповітну оборону і який допомагає, безумовно, в тому числі і протиповітній обороні України, збільшує потенціал. Але це і безпека Польщі. Крім того, коли вони залітають засоби повітряного нападу російські на територію Польщі, поляки напрацьовані документи, де вони повинні по ним працювати в залежності від обставин. Але політично відповідні союзники не дають вирішувати навіть таким чином. І відомо, коли це трапляється, то все зайшло до чергового генерала, який сказав, що вони не стріляли, тому що генерал черговий польський знав, що вона розвернеться і буде повертатися на територію України. Хоча це абсурдний такий підход, і я думаю, буде змінюватися. Тобто це боротьба за спільну протиповітну оборону буде продовжуватися, незважаючи на протидію самих. Тут дійсно питання в тому, чи будуть визнавати, скажімо, ті ж поляки у цьому питанні заліт російської ракети на їхню територію і збиттям цієї ракети самозахистом. Дякуємо. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на зв'язку.